нас зараховано або рекомендовано до зарахування, точніше, 986 осіб ось на рівень бакалавра. Це дуже висока цифра, і це знов-таки більш ніж на 100 осіб більше, ніж це було в минулому році. Обрала, тому що найкраще здала НМТ з історії і вирішила, що для мене це буде краще. Дуже хотіла сюди вступити і вийшло. Ще з дитинства я цікавилася, типу, я любила малювати, зараз я в'яжу, там, можу, ну, роблю собі одяг, наприклад. Або які іграшки вироби. Ну, типу, загалом цікава для мене сфера. Якщо ми говоримо про факультети, спеціальності, де найбільше подано заяв, то перше місце – це психологія, найбільше заяв, майже 1000. Далі велика кількість заяв подано за спеціальністю право також. Далі іноземна філологія, переклад, маркетинг і менеджмент. Також дуже велика кількість заяв – це фізична терапія, національна безпека і багато-багато інших освітніх програм.